Отечественные громадяни міста. Сегодня 22 февраля штурмом овладели. В боях за владение городом Кривой Рог отличились войска. Господь передаем ветеран Збройних сил Украины Кардач Михайлов Иванович. Комунального закладу освіти Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, які стільки несуть легендарний фронтовий танк Т-34. У 143 році він пройшов славетний шлях, брав участь у визволенні міста Кривого Рогу з Урмі у 1990 році. ММ «Полуторка» вразка 1500 дней використовувався для перевозки вантажів і особового складу. Автомобіль «ГАЗ-37» повнопривідний, невранений, боєприпасів та вигідел М-72 вразка 1943 року. Призначений далі в колонії післявоєнна військова техніка. Легкий колісний артилерійський тягач. Транспортер, що використовувався для евакуації поранених з поля бою. Thank you.
авіаційного університету, які виховують транспорту. Цей мир як священний дар життя. Додає наснаги на добрі справи в ім'я про...